Такі ренодастери сьогодні вручають сімейним лікарям Тернопільської області. Вартість одного – 437 тисяч гривень, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. В цьому авто три сімейних лікарі амбулаторії села Мильне Зборівського району будуть їздити на виклики і возитимуть до медзакладів своїх пацієнтів, розповідає лікар Роман Бартіш. У мене є декларації з 25-30 населених пунктів. Зрозумійте, як 1,5 тисячі і більше населення, обслужити виклик, тим більше, що в нас зараз, згідно тих розпоряджень, ми мали би працювати 24/7. А в мене є свій автомобіль, я його використовував на виклики і так далі, але він вже старенький. Керівниця Великоберезовицької амбулаторії сімейної медицини Оксана Ганевська каже, цей медзаклад обслуговує жителів 4 сіл. У них, за її словами, живуть понад 12 тисяч людей. Найвіддаленіший населений пункт, який обслуговує наша амбулаторія, це є село Серединки. Воно знаходиться на відстані 10 кілометрів від амбулаторії. І, звичайно ж, з придбанням цього санітарного автомобіля, 6 сімейних лікарів нашої амбулаторії будуть мати можливість оперативніше і якісніше надавати медичну допомогу нашому населенню. Михайло Карничний – водій Великоберезовицької амбулаторії. Це авто повноприводне, всі 4 колеса ведучих. Воно буде дозволяти проїздити по поганих дорогах, можна обслуговувати дальні села. Прохідність його буде дуже хороша. Для амбулаторії Тернопільського району придбали 7 автомобілів. Для Бережанського – 4, 8 для Зборівського, 16 для Збаразького, 6 для Козівського, 12 для Підволочиського та 9 для Теребовлянського, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Більше 50 мільйонів коштів виділено для Тернопільської області з державного бюджету для закупівлі транспорту для сімейних лікарів. Загалом ми закупили раніше 30 автомобілів, зараз ми закупили 155. У нас 215 сімейних амбулаторій, не отримали автомобілі тільки декілька амбулаторій, де немає сімейного лікаря. Тому що немає доцільності було купляти автомобілі саме для таких амбулаторій. Якщо буде в нас сімейний лікар в тих амбулаторіях, звичайно, ми будемо докупляти ті автомобілі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.